початок повномасштабної війни, прильоти, розрухи, знищені життя, облога Маріуполя. Таких дуже багато домів, Панфілова. Та навіть під цинічними обстрілами росіян дух українців не згасає. 8 марта 2022 року ми празднуємо праздник. Бомбоубіжище. Нашим сільним етажом. Всі жили здорові. Так, це наш етаж. Ми всі дружненько відмічаємо 8 марта. Шампанське. Давайте, прорвемося. Маріупольці готують їжу на багатті прямісінько у під'їзді. Там же і рубають дрова, аби вижити. Це сусіди готують. А вчора прилетів снаряд. От вона, красавчик. Убитий чоловік. Знищені домівки довкола, вибиті вікна, у квартирі плюс три. Поки затища, люди готують їжу, аби потім перечекати обстріли в укритті. Всім привіт! Сьогодні 23-й день блокади Маріуполя. В квартирі плюс три. На вулиці не знаємо скільки. Готуємо ужин в підвал. Картошечка в мундирі, почищена салка і плавлений сирок. І це буде дуже вкусно. Та навіть постійні вибухи не в змозі знищити український патріотизм і віру, що скоро настане мир. Сьогодні типу суботник. Везде грохотають, літають, але ми вбираємо. Ці страшні кадри зафільмував маріуполець Владислав разом із батьком. Хлопець вивіз свій відеощоденник, який згодом перетворив на документальну стрічку «Imagine War», аби світ побачив, як росіяни рятують українців. Частина матеріалів була знищена на кордоні з Російською Федерацією, але іншу частину я з дуже важким трудом переніс на малесеньку SD-карту, спрятав цю SD-карту, вибачте, в трусах і через труси вивозив ці кадри. Цей фільм вже побачили у Касселі, Вільнюсі, Ризі, Осло, Берліні, Амстердамі та Києві. Тепер же цю стрічку показали і у Дніпрі. Це було дуже тяжко, те, що власне окупант зробив з містом Маріуполем. Житловий фонд зруйнований на 90%, критично важлива інфраструктура зруйнована на 95%. І сьогодні дуже важко, дуже так болісно ми дивимося на ці кадри. Для нас дуже важливо, що цей фільм подивилися і маріупольці сьогодні у нашому центрі, і дніпровці, і люди з інших окупованих місць. На кінопоказі були і маріупольці. Кажуть, згадувати ті події без сліз вкрай важко. Цей фільм я просто бачила, там поворот по Київській вулиці. Це визиває сльози, по-другому я не можу сказати. Фільм починається тим, що перший приліт в мене отак до молоді, отак наша будівля тут на вулиці. І, звичайно, це воно як нахлинуло все це. Нині ж маріупольці чекають лише одного – повернутися додому та побачити фільм вже про відбудоване українське місто Марії. Альбіна Гриненко, Юрій Смирнов, Open News, телеканал «Відкритий».